відкрив фестиваль дитячий колектив «Ладовиці». Організаторка фестивалю Ірина Тельх каже, це фестиваль зимового календаря Поділля. Дар Божий, що Господь послав свого Сина як дар людям, і так само люди, в свою чергу, славлячи Христа, прославляючи Його народження, дарують свої традиції, розраховані на автентику, на традицію, на розповідь. Колективи намагались реконструювати традиції виконання стародавніх колядок. Завітали на етнофестиваль представники фольклорно-етнографічного колективу «Різнянка» з села Рогізна Кам'янець-Подільського району. Ми виконали колядку дуже давню, ще наші батьки колядували, пане господарю. Пане господарю, ця колядка така, яка відповідає, хлопці ходили вже на Боже, хата в хату. І вона відповідає, якби церкві. Господар виносив калач, горіхи. І у відповідь було віншування. Знаєте, колядки більш на такій старослов'янській мові. Ми передаємо, вони нам передали звідти батьки наші, діди. Представниця Національної скаутської організації «Пласт» у Хмельницькому Оксана Панчук на фестиваль завітала разом із своїми підопічними. Нам цікавий цей колектив, і я хотіла би, щоб мої дітки з мого гуртка пластового почули і побачили ось таку цікаву традицію водіння маланки, щедрування. Це був автентичний спів, і саме ось ця родзинка – це було те, що ми хотіли почути. Не якісь записи, а саме автентику. Тривав фестиваль один день. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.